У новому році нові звершення. Перша експедиція українських альпіністів вирушила в Антарктиду. Там планують піднятися на її найвищу гору – масив Вінсона. Його висота майже 5 кілометрів. Підкорювати вершину в умовах екстремально низьких температур буде група із 10 українських альпіністів. Вони з Дніпра, Харкова, Києва, Львова та Луганської області. У команді дві дівчини, обидві з Дніпра – це дружина міського голови Марина Філатова та Ірина Караган. Триватиме сходження 12 днів, при цьому жодного зв'язку, крім супутникового, у альпіністів не буде. Нагадаю, за всю історію піднятися на вершину Вінсон зуміло лише семеро українців.